Наказывать силовиков за давление на бизнес, ввести уголовную ответственность. Сегодня пообещал Владимир Гройсман. Премьер намерен инициировать законопроект о защите предпринимателей. По его словам, бизнес давно ждет принятия подобного документа. Его главной составляющей должно стать ограничение силовых обысков в офисах компаний и предприятий. Так считает глава Кабмина. Я ініцію сьогодні і зараз, прямо з вами, спільно, створення робочої групи, дуже швидкої, щоб за 2-3 тижні ми внесли в парламент законопроект, який передбачає вплоть до кримінальної відповідальності, відповідальність представників правоохоронних і контролюючих структур за надмірний тиск по відношенню до реально працюючого бізнесу.